Після народження дітей вона почула, що не підходить на роль ведучої. Мені сказали одне слово – «Піваночка». У мене така була паніка, що от все, життя закінчилося. Марічка Падалко розповідає про злам у житті, як важко було їй знову стати цікавою, а ще про мрію, за яку треба боротися. Завжди треба важкі моменти переживати і знати, що завжди щось може змінитися. І подумайте, що ви хочете для своєї мрії робити вже сьогодні, не завтра, а вже сьогодні. Співачка Світлана Тарабарова додає, треба брати життя в свої руки і нічого не чекати від інших. Якщо ти не хочеш працювати, якщо ти думаєш, що тобі все повинні, рано или поздно как бы скатываешься все ниже, ниже, ниже. Працювати часто, зціпивши зуби, доводилося і кореспондентові ТСН Наталі Нагорній. ТСН – це моя 10-та робота. Щоб отримати цю роботу, я почала працювати в 17 років. У будь-якій сфері завжди треба люди, які будуть працювати. Щоб ви будете працювати, ви завжди будете потрібні. Мені дуже дивно чути про те, що люди хочуть виїхати з цієї країни. В мене особисто 12 друзів, які загинули за те, щоб тут була Україна. Своїм прикладом ті, що вражають, надихають молодь працювати заради мети і, незважаючи на складнощі, вірити у себе і свою країну. Так, як я плутаю сьогодні плюси-мінуси в погоді, тому я скажу, що співачка Марічка Падалко та ведуча Світлана Тарабарова в нашій студії. Доброго ранку, дівчата. Доброго ранку, люди. Доброго ранку ще раз. Ну, якщо Світлана може бути ведучою, то я співачкою. Ну, це окреме питання, ми про це наступного разу поговоримо обов'язково. Значить, були в Херсоні, як сказала Ліда Таранда, ті, що не вражають, ті, що вражають, а ті, що ми тепер ще до Херсоні. Да, ті, що у Херсоні. Розкажіть, будь ласка, про зустріч, як все пройшло, про настрої. Ти як ведуча ТСН розкажи, а ти потім добре, як місцева, як дівчина з Херсона розкажи. Я скажу, що, напевно, для Свєти це було простіше, тому що вона звикла працювати на сцені, це її робота бути на сцені. Для нас, ведучих, нас нібито і багато людей бачить, але ми завжди в студії, і, в принципі, це зовсім інше відчуття. Ми дуже рідко з'являємось на сцені, причому в такій величезній аудиторії, тому це було надзвичайно хвилююче. І я зрозуміла, от слухаючи навіть історії Свєту, яку я вже знаю там 2 роки, тому що ми подорожуємо країною з жіночим концертним батальйоном, по шпиталям, да, і багато, в принципі, спілкуємось. Мені було цікаво дуже слухати її історію, деякі факти, які я не знала. Так само, як історія нашої кореспондентки ТСН Наталі Нагорна. І я для себе зрозуміла, і за відчуттями, що найбільше надихають насправді історії не успіхів, а історії неуспіхів, історії невдач, через які всі проходили, як розповідала Свєта, скільки вона дістала відмов перед тим, як почути тобто згоду. Людям, да. Та, людям дуже важливо чути, що Анатолій Анатолійович не народився ведучим сніданку з 1+1. Свєта не народилася зіркою української естради. Та мене тут футболи з каналу 10 разів до того, як потрапив. Тому це, я думаю, кожна така історія. Розкажи, дійсно, да, розкажи дійсно, будь ласка, свою історію і розкажи, це ж повно хвилююче завжди бути перед своїми, це ж рідний Херсон. Ну, по-перше, я хочу подякувати всій команді ТСН 1+1, що взагалі зробили такий проєкт і приїхали до мого міста, бо молоді Херсону це дуже потрібно. Зараз такий валізний настрій, не тільки в Херсоні, так, але є така тенденція, типу, якщо ти закінчуєш університет, треба виїжджати з міста. Наша мета була розповісти молоді, що ти можеш досягти успіху тут, ти потрібен своїй країні. І я дуже вам вдячна, бо мені пишуть в Фейсбуці, в Інстаграмі, дякую, що ми приїхали. Деякі навіть змінили свою думку. Я дуже вдячна вам. А дійсно, Марічка правильно казала, що людям не потрібна історія успіху, їм потрібна історія невдачі, і тільки коли людина підіймається, знаходить в собі сили, ось такі просто історії про невдачі дуже рідко так насправді говоримо. Ну, так? Ми всі намагаємося, я потім зробив те, а я те. Все добре, ми такі симпатичні, добре, да, красиво вдягнуті. Але насправді, скільки ми всього переживали, навіть працюючи там на каналі 1+1 за 12 років, дуже багато було різних так викликів, які там, і да, я зараз, ну от іноді можу навіть сказати, що можливо в якийсь момент я залишилася тут працювати тільки тому, що мене неможливо було звільнити як молоду маму, там, суто за законодавством, так? Тобто, ну, дуже багато речей через... Тобто, ви відверто про все говорите? Звісно. Все відверто, були дуже історії такі, знаєш, як це правильно сказати, від серця, душевні історії. Тобто, аудиторія настільки нас розкрила, що кожен із спікерів
замість 15 хвилин. Ми всі говорили набагато більше. 30 хвилин. Так, прекрасна атмосфера в Херсонському університеті. А от сьогодні, до речі, наші колеги будуть виступати в Франківську. Наш тур триває сьогодні. Алла Мазур в Прикарпатському університеті буде відкривати виступи ведучих, кореспондентів і друзів ТСН. Я думаю, що це буде так дуже так. Сьогодні в Франківську там будуть черги в Прикарпатському університеті. Розкажи, будь ласка, ті, хто вражають, хто вас вражає, хто вас надихає, Марічка? Хто твій? Хто ця людина, що вражає тебе? Мене насправді вражають українці, які попри все, попри всі маленькі і великі зради, маленькі і великі невдачі, зараз не втрачають те, що ми зараз найбільший ризик втратити. Тому що втратити гроші, їх можна знову заробити. Ми зараз ризикуємо всі втратити віру і втратити надію. От ті українці, які попри все зараз йдуть вперед, не зупиняються, і хоча б користуються теорією маленьких справ, щось робити, от ті люди, які в мене зараз викликають захоплення, які досі вірять. Світлана. Неймовірно круто сказала, я просто приєднуюся. Я просто знаю, що ти так само дуже сильно віриш, і от ти одна з тих людей, яка підтримує. Ви зараз про безвізовий режим, чи? Ні. Надихають люди, дійсно. Це проєкт, ті, що вражають, це проєкт про людей. І дійсно ми повинні розповідати, і не тільки ми, не тільки спікери, а й люди. Розповідайте один одному, поширюйте цю інформацію. Якщо бачите якусь там бабусю, яка допомагає, поширюйте про неї інформацію. Бачите якусь молодь, яка там, незважаючи на все, просто діє за зовом свого серця. Поширюйте. Тобто ми повинні розповідати гарні історії про гарних людей. Дякую, дівчата. Головний висновок з нашої бесіди, що дійсно у кожного з нас, у кожного з ведучих 1+1, у кожного є історія дійсно падінь і багато таких історій. Всі успішні люди пройшли через дуже багато неуспіхів. Тому... Як сказала Наталя Нагорна, що ТСН це була її 10-ю роботою. 10-ю. Але головне, виходить, що так. І так головне... і кожного. Друзі, падайте, але підіймайтеся. Це найголовніше. Ті, що вражають, продовжує свій тур, слідкуйте. Я зараз звертаюся перш за все до молоді. Я думаю, що вам буде дуже цікаво почути це. А в наших гостях були співачка Світлана Тарубарова і все-таки ведуча ТСН Марічка Падалко. Ті, що вражають. Дякую вам, дівчата. Сніданок.